світає погода на Сімоні. На вихідні в Україні буде тепло. 12 вересня температура повітря впродовж дня досягатиме 23-27 градусів. Чудова погода, хоча і хмарна, із свіжими ранками та теплими днями. На заході в Закарпатті вранці погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду. Вночі 13 градусів, а вдень до 25. В північних областях плюс 25, хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. В південних областях плюс 15 вночі, а вдень до 27. Зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. В східних областях вночі плюс 15, вдень плюс 26. Хмарна погода протримується увесь день і опадів не очікується. В центральних областях плюс 25. Похмура погода буде триматись не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. 12 вересня зранку і до самого вечора у Києві буде зберігатись похмура погода. Без опадів столиці України плюс 24 температура повітря вдень і вночі плюс 14. 12 вересня в Харкові хмарна погода буде триматись до самого вечора. Опадів не буде. До 25 градусів прогріється повітря вдень, вночі плюс 16. Вітер східний слабкий. В Харківській області в неділю ясна погода протримується зовсім недовго в ранковий час. А вже вдень небо вкриється хмарами плюс 27 і вночі 15 градусів тепла. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч 12 вересня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий і сухий день вказують на пізню зиму. За місячним календарем можна подумати про важливий проєкт, про те, як досягти мети, отримати бажане. Сьогодні надається прекрасна можливість проявити свої вміння і таланти. Вдалий день для наукових досліджень і групової роботи. День сприятливий для вирішення матеріальних, фінансових питань роботи і бізнесу. А ще день радості і любові для багатьох і може стати днем щастя. Саме час отримати задоволення від спілкування. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.